8 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Кількість ворожих обстрілів на сході країни зросла майже вдвічі. За добу 24 вогневих удари. Окупанти застосовували міномети, зокрема й важкі 120-го калібру, а також бронетехніку та протитанкові ракетні комплекси. Сьогодні бойовики відкривали вогонь уже тричі на півдні Донеччини. Втрат серед армійців немає. Минулої доби знищено одного найманця. Вибух у столиці. Є загиблий. Правоохоронці прибули на місце події після того, як надійшло повідомлення про пожежу у помешканні. На місці виявили тіло господаря із численними пораненнями. Під час вибуху 71-річний чоловік перебував у квартирі сам. Нині тривають експертизи. Причини та обставини цієї події встановлюють. Було встановлено, що на другому поверсі пожежа в квартирі та було виявлено труп чоловіка 1948 року народження. Під час огляду судово-медичним експертом слідів насильницької смерті не виявлено. У Львові підірвали автомобіль місцевого жителя. Минулося без жертв. Про вибух правоохоронців повідомив сам власник авто. Поліція відкрила кримінальне провадження за статтею «Замах на злочин». Наразі встановлюють обставини події та причетних до її скоєння. За даними, які є, потерпілий директор девелоперської компанії. Закон про забезпечення функціонування української мови як державної опублікували на сайті офіційного видання Верховної Ради газети «Голос України». Сьогодні ж документ оприлюднять у друкованій версії. Закон, за винятком окремих його положень, набуде чинності за 2 місяці після публікації. Нагадаю, вчора документ підписав Петро Порошенко. Точну дату інавгурації Володимира Зеленського Верховна Рада має призначити вже сьогодні. Про це заявив очільник парламенту Андрій Парубій. Голосуватимуть за неї одразу після ухвалення змін до законопроекту про діяльність Державного бюро розслідувань. Профільний комітет підтримав усі 7 зареєстрованих постанов. Згідно з регламентом, Рада має розглядати їх по черзі за порядком дати реєстрації. Допоки котрась пропозиція не набере 226 голосів. Всі, котрі зареєстровані станом на сьогодні, надійшли до комітету. Станом на сьогодні зареєстровано 7. Було зареєстровано 8. Один проект постанови відкликаний автором. 19, 20 число, 17, 19, 20, 28. У Запорізькій області активно готуються до старту курортного сезону. Вже другий тиждень рятувальники ретельно обстежують узбережжя Азовського моря. Що шукай, дивіться в репортажі наших кореспондентів. Щойно світається, вантажівка з аквалангістами паркується прямо на пляжі курортної Кирилівки. Рятувальники перевіряють спорядження. Це льовочний апарат. Через нього производиться. І занурюються в море. Та за кілька хвилин виходять на берег. В руках важкі та небезпечні знахідки. Найбільше з цього знаходиться це каміння і металеві прути там. Мішки, набрані піском. Те, що не в змозі підняти руками, витягують за допомогою лебідки та потужного Уралу. Роботи не початий край, кажуть рятувальники. Із 200 наявних пляжів дно стало безпечним лише на 75. А це близько 19 тисяч квадратних метрів дна акваторії. Як правило, весь цей небезпечний мотлох прибуває до берега після зимових штормів, кажуть місцеві. Об'єм роботи в цьому році особливо великий, тому що після зими настільки ця стихія у нас навіть забрала повністю частину пляжу. Тиждень-два і на Азовське море поїдуть перші відпочивальники, тож рятувальники поспішають. Адже офіційно купатися дозволяють лише там, де дно обстежать водолази. Андрій Кравець, Сергій Бордюжа, Ігор Воробій. Новини, телеканал Інтер, Запорізька область. Прикарпаття потерпає від повеней. Через сильні нічні зливи в області підтоплено майже 1,5 будинків та 5 відтинків автошляхів. Це дані ДСНС станом на ранок. Із наслідками негоди в регіоні боролися всю ніч, відкачували воду з домогосподарств і за потреби евакуювали людей. Рятувальники попередили про суттєве підняття рівня води у річках регіону. Потужний шторм налетів на італійське містечко Лавініо, що за 50 кілометрів від Рима. Рясна злива затопила вулиці. Град білим шаром вкрив усе довкола. Негода пошкодила посіви, а зледенілими дорогами деякий час неможливо було їхати. Місцеві мешканці кажуть, такі шторми у регіоні – рідкість.
Не вщухає негода на Балканському півострові. Уже кілька днів від потужних повеней потерпають Боснія та Хорватія. Зливи там спричинили підтоплення і суви ґрунту. Сотні осель залишилися без електрики і питної води. У боснійському містечку Беговхан жертвою стихії став 6-річний хлопчик. У вівторок він упав із мосту до бурхливої річки. Його миттю знесло потоками води та бруду. Дитину вважають зниклою безвісти. Тіло досі не знайшли. Хлопчик впав з мосту, коли катався на велосипеді. Щойно ми з сусідами почули про це, одразу побігли до річки. Ставили сітки, шукали, але поки що жодного сліду. Нові деталі загадкового вбивства з арбалета у Німеччині. П'ятеро жертв, яких цими вихідними знайшли у Баварії та Нижній Саксонії, були послідовниками середньовічного культу. У скоєнні злочину підозрюють 53-річного лідера секти. Тіла його та ще двох жінок, пронизані стрілами, виявили у готельному номері в Пасау. Пізніше поліція знайшла ще два жіночі трупи. На думку правоохоронців, чоловік контролював загиблих, застосовуючи фізичну силу і психологічний тиск. Те, що сталося, найімовірніше, є вбивством за згодою та самогубством. Однак мотив досі невідомий. Пожежна машина в'їхала в житловий будинок у польському місті Сокулка. Момент аварії потрапив на відео. Вогнеборці поспішали на виклик. На перехресті зіткнулися з легковим автомобілем, після чого їхню машину відкинуло просто на сусідню будівлю. Трьох пожежників поранено. Водій легковика отримав незначні ушкодження. Людина, яка перебувала у помешканні, не постраждала. Легендарний Східний експрес відновила французька залізнична компанія. Покинуті вагони потяга багато років простоювали на запасній колії на кордоні Польщі і Білорусі. 2015-го їх повернули на батьківщину. За кілька років повністю відтворили пасажирські вагони і три вагони-ресторани у стилі арт-деко. Реставрація обійшлася у 14 мільйонів євро. Елітний Східний експрес запустили наприкінці 19 століття. До 1977 року він курсував між Парижем і Стамбулом. Вагон, у якому ми перебуваємо, реставрували останнім часом. Уся програма відновлення тривала 3 роки. Нарешті потяг цілком готовий. Усі 7 історичних вагонів. У ньому можна відчути, як люди подорожували в 20-х роках минулого століття. Хоча такі умови на той час були унікальними. Водорості для очищення повітря застосували біологи з британської столиці. Кажуть, що їхнє відкриття допоможе замінити зелені насадження у місті. Про диво властивості мікроскопічних рослин Анна Філь. Мікроводорості – крихітні, але потужні фотосинтезувальні машини. Вони споживають енергію сонця, вловлюють вуглекислий та інші гази. Клітини мікроводоростей ростуть на поверхні ось цих кристалів біогелю з великою площею поглинання. Винахідники з Лондона вирішили використати цю їхню здатність, щоб очищувати повітря. Поселили клітини водоростей на завіси з поліетилену. Брудне міське повітря надходить знизу, потім воно піднімається вверх по системі і починає взаємодіяти з клітинами водоростей. Вони такі ненажерливі, що з'їдають усі шкідливі часточки і насамкінець виділяють кисень. Клітини водоростей фактично живуть і розвиваються за рахунок спожитих газів. Водорості не просто поглинають діоксид вуглецю і накопичують його, а ще використовують газ для росту і нагромадження біомаси, яку можна застосовувати у виробництві косметики, ліків чи навіть їжі. Врожай біомаси, яку нарощують водорості, треба збирати кожні 2 тижні. Перевага таких очищувачів повітря – компактність. Їх можна розвішувати у багатоповерхівках чи на заводах. А винахідники кажуть, що зелені завіси нічим не гірші за справжній ліс. Ми підрахували, що 2 квадратні метри такого полотна рівноцінні великому дереву, а місця займають у 10 разів менше. Біозавісами вже укрили стіни автомобільної парковки в австрійському місті Лінц, а також вивісили їх в ірландській столиці Дубліні. Вартість квадратного метра полотна коливається від 300 до 2000 євро, залежно від складності конструкції. Анна Філь, новини, телеканал Інтер. Мийники вікон застрягли на верхівці 50-поверхового хмарочоса в Оклахома-Сіті, найвищого в місті. Їхній підйомник вийшов із ладу. Платформу почало розгойдувати вітром так, що вона розтрощила шибки. На порятунок прибули пожежники. 2 чоловіків успішно спустили додолу. Від допомоги медиків вони відмовилися. Заблокованими на висоті 250 метрів працівники лишалися майже годину.
понад 91 мільйон доларів за металеву фігурку кролика. На аукціоні Крістіс продали роботу американського поп-арт-художника Джефа Кунца. Метрова скульптура 1986 року виготовлена із нержавійної сталі. На думку знавців, вона стала чи не найвідомішим мистецьким твором 20-го століття і нині встановила абсолютний рекорд вартості серед робіт, проданих за життя автора. Наразі це все. Більше новин буде о 9-й годині. Тоді побачимося. До зустрічі.